сім'я Гіла Ліберте побувала на виставі відомого у той час цирку, це справило велике враження на хлопчика. Тоді Гі вирішує по закінченню школи приєднатися до групи бродячих циркачів. І вже на початку 80-х років минулого століття Гіла Ліберте разом зі своїм другом дитинства Жилем Стекруа створюють власний цирк. Так з'являється «Сьорк дю Солей», де перетворення будь-якої вистави у повноцінний спектакль було взято за правило. Але, незважаючи на світовий успіх і популярність, у кінці 90-х «Ла Ліберте» продає 90% акцій компанії за 1,5 мільярда доларів, а сам починає займатися благодійністю. На сьогодні щорічний дохід від вистав «Сьорк дю Солей» – 810 мільйонів доларів.